Змагання відбуваються на стадіоні 23-ї школи Тернополя. Першими грають команди «Юний Терен» з Тернополя і «Кремінь» з Кременця. Перемогли спортсмени з Кременця. Рахунок зустрічі 12-17. Арсен Гавдьо – капітан регбійної команди «Юний Терен». Ми дали бій, програли все ж таки в одну спробу. А команда «Кременця» – це доволі, дивлячись на те, що це теж доволі ще молода команда, вони вже більш досвідченіші, ніж ми. Гравець Кременя Владислав Миронюк розповів, чому команда бере участь у турнірі. Ми хотіли долучитися до благодійної акції, щоб зібрати кошти на лікування хлопчика. Ну, це основна мета нашої команди, ну, щоб допомогти якось своєю грою. А ну, другорядне – це просто, щоб вже знати, як... Ви знаєте, як грають нові команди. Перші гри ми зіткнулися з «Юним Тереном». І противники досить достойні, вони грають на швидкості, а нашій команді швидкості не вистачає, але ми їх виграли. 35-5 на користь команди «Терен» з Тернополя завершилась друга гра благодійного турніру. Гравці «Терену» перемогли тернопільську команду «Строкаті єноти». Гравець «Строкатих єнотів» Микола Казюк розповів, до цього турніру в регбі ніколи не грав. 90% нашої команди жодного разу не грали в регбі, я в тому числі. Перші 20 хвилин ми слухали тільки правила, нічого не зрозуміли і побігли. Але я вважаю, що це ще одна така позиція для людей, позиціонування того, що можна, не знаючи певних речей, але все рівно переборювати свій страх, пробувати робити і отримувати від цього задоволення. Співорганізатор благодійного турніру Володимир Крутовський розповів про формат змагань. Два тайми по 7 хвилин, 7 гравців на полі. Ніби здається, що дуже мало часу, але це 7 гравців на полі, які грають на велике поле футбольне. І дуже важко бігати, і цих 7 хвилин вони видаються дуже важким. Тому такий формат. Тому можна за один день провести повноцінний турнір. Виконавчий директор Федерації регбі Тернопільщини Ігор Білокопитий каже, під час турніру встановили дві скриньки для збору коштів на лікування Арсена Бориса. Наша вся велика дружня регбійна родина, гравці, команди, наші болівальники, батьки, сім'ї, друзі, всі прийшли сюди, щоб підтримати дану ініціативу та допомогти цьому хлопчику. І ми думаємо, ми знаємо, що все в нього буде добре і в майбутньому, надіємося, що він долучиться нашу регбійну команду, в нашу регбійну сім'ю. Участь у турнірі взяли 6 команд. 4 з Тернополя, команда з Кременця і з Баража. Перемогла тернопільська команда «Терен», розповів Володимир Крутовський. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.